Trnik tušila, bo викликали пожарну. Викликали, бо то все одно треба пожарну кликати. Малий ущерб є, бо не буде такий великий. Який був це салонами, то вже було вже ущерб великий був. На збитки наразі встановлюється. Здійснено було виїзд на пожежу в моторному відсіку автомобіля. Ну, автомобіль, бензин плюс газова установка. Була загрозою вибуху, але завдяки вчасному інформуванню і вчасному прибуттю підрозділів вдалося ліквідувати дану пожежу без завдання великих матеріальних збитків. Скоріше за те, щось або неполадка з електромережею, тому що виникла пожежа під капотом автомобіля.